Коханий мій Олег, я обіцяю тобі приносити каву в ліжку щоранку. Обіцяю бути для тебе другом і любити тебе все життя. Моя кохана Оля, я обіцяю зробити тебе найщасливішою жінкою в житті. В цьому світі. Хочу, щоб наші діточки були найкрасивіші, а ми найщасливіші батьки. І щоб ми завжди в цьому житті, неважливо, що станеться, один одного любили, поважали все життя. Я тебе люблю. You're good from far away.